Павло Кириленко опублікував зведену інформацію щодо ситуації на Донеччині станом на 9 годину ранку 3 березня. Найголовніше – Маріуполь та Волновага під контролем Збройних сил України. Інформація щодо гуманітарного стану в цих містах уточнюється. Для більшості територій Донеччини ніч минула відносно спокійно. На Світлодарському напрямку надзвичайних подій не трапилося, на Мар'їнському напрямку ворог не атакував, на Авдіївському напрямку без подій, жертв та руйнувань не зафіксовано. В Очеретинському напрямку постраждалих та руйнувань так само немає, але зникло електропостачання у Верхньоторецькому.